Отже, у вашого космічного корабля був невдалий день. Дуже невдалий день. Після критичного збою двигуна ви опиняєтеся в рятувальній капсулі зі згасаючою енергією, захоплені непереборним гравітаційним тяжінням чорної діри зоряної маси. Немає жодної драматичної музики, лише тиха, жахлива впевненість у вашій траєкторії. Ви ось-ось впадете в чорну діру. Як це насправді відчувається? По-перше, потрібно позбутися думки, що чорна діра – це космічний пилосос. Вона не засмоктує. Це просто об'єкт з настільки величезною гравітацією, що, опинившись надто близько, швидкість, необхідна для втечі, перевищує швидкість світла. Ця межа, точка неповернення, називається горизонтом подій. Коли ви дрейфуєте ближче, краєвид починає здаватися дивним. Сама чорна діра – це ідеальне коло абсолютної темряви. Діра, пробита в тканині простору часу. Але всесвіт навколо неї викривлений. Світло від далеких зірок огинає діру, створюючи спотворений, зачаровуючий ореол. Ви навіть можете побачити кілька зображень однієї тієї ж галактики або під правильним кутом світло від власної потилиці, яке обійшло всю сферу. Однак найдивніше – це не те, що ви бачите, а те, що відбувається з часом. Для гіпотетичного друга, який спостерігає за вами з безпечної відстані, ваше падіння здається вічним. Він бачив би, як ваша рятувальна капсула сповільнюється, наближаючись до горизонту подій, стаючи тьмянішою і червонішою, поки ви не застигли б на краю на цілу вічність. Це уповільнення часу. Але з вашої точки зору все навпаки, ваш час плине нормально, це всесвіт навколо божеволіє. Ви озираєтеся на далекий корабель вашого друга і за те, що здається кількома хвилинами, бачите, як він старіє. Ви стаєте свідком усього майбутнього космосу, що розгортається у сліпучому видовищі на швидкій перемотці. Народження і смерть зірок, зіткнення галактик і розширення самого Всесвіту в холодну темряву. Усе, що коли-небудь станеться, відбувається у вашій останній миті перед горизонтом. Потім ви його перетинаєте. Немає ні поштовху, ні щита, ні парадного входу. Це невидима, математично ідеальна лінія в просторі. Ви можете навіть не помітити точний момент, коли пройшли точку неповернення. Єдина підказка – ви більше не бачите всесвіт, який залишили позаду. Тепер вас оточує темрява. Кожен можливий напрямок, у якому ви спробуєте рухатися, навіть те, що ви вважаєте вгору, тепер веде до одного й того ж пункту призначення – центру. Саме майбутнє було викривлене в єдину точку в просторі – сингулярність. Тепер починається по-справжньому неприємна частина – гравітація біля ваших ніг, які трохи ближче до сингулярності, тягне експоненціально сильніше, ніж біля голови. Ця різниця в силі, що називається припливною силою, починає вас розтягувати. Спочатку це легке, майже приємне потягування, але в міру того, як ви прискорюєтеся вглиб чорної діри, сила стає нескінченно потужною. Ваше тіло видовжується, розривається атом за атомом на тонкий багатокілометровий потік частинок. Фізики мають напрочуд влучну назву для цього процесу – спагетифікація. Це не біль у звичному розумінні, це повна і тотальна деконструкція вашої фізичної сутності. Самі атоми, з яких складалося ваше тіло, відриваються один від одного. В останню мікросекунду свого існування ви вже не людина, а потік матерії, що плине крізь викривлений простір-час, прискорюючись до кінця. А потім ви або потік фундаментальних частинок, яким ви колись були, прибуваєте до сингулярності. Це не місце, а момент, коли густина і гравітація стають нескінченними, і всі відомі закони фізики перестають існувати. Це єдиний пункт призначення у Всесвіті, з якого жоден мандрівник ніколи не зможе повернутися чи надіслати повідомлення. Це остаточний кінець